Так, доброго дня, Ігор. От скажіть, будь ласка, я вас тут зустріла. Що ви скажете щодо поліції? От у нас почали, дуже хвалебні оди співають по всіх засобах масової інформації. Показуха, а ще можна сказати махновщина. Кожна структура впливова має свою, так би сказати, силову структуру. Тобто, виходить так, що закон України, відповідний про національну поліцію, ще не набув законної сили. От. А поліція вже розсікає як засіб піару по вулицям нашого міста. Тобто, це, ми тут вертаємося до питання, як у нас підходять взагалі до питання легітимності. Та ж саме і Київська міська рада. Вона по Конституції вона нелегітимна, але рішення її приймають, народ визнає ці рішення, якось дотримується. Тобто, так-сяк, худобідно у нас... А скажіть, будь ласка, як мала була створена у нас в Україні поліція? От якщо по закону, то яким чином? Якщо по закону, то дождатися, поки вступить законну силу, закон відповідний про національну поліцію. Тобто, а він не може вступити в законну силу раніше опублікування. Тобто тут недостаток тільки той, що закон не війшов в силу, а щодо формування самої структури поліцейської без існування територіальних громад? Тепер так, виходить так. Є чинний закон про міліцію, так. І тепер національна поліція. Тобто кожен гетьман буде мати свій отряд, і в нас ніколи не буде порядку країни, тому що президент хоче на одну міліцію впливати, інші сили хочуть на другу міліцію впливати. Так, і останнє питання, скажіть, будь ласка, що ви скажете щодо закриття державної автоінспекції? Як цей факт оцінювати? Дуже піарах, і хіба їх мало намагалися вже закривати. Ющенко теж знищував їх. А сама структура ліквідації державної, тобто державної вже у нас не буде? Якщо говорити про поднятійний апарат. Муніципальна міліція. От. І це саме було б краще. Так. Розподілити функції державної і муніципальної міліції. От і все. Я побіжу, бо мені тут дзвонять. Так. Все.